Ви коли-небудь замислювалися, чому сучасні кордони України на сході та півночі виглядають саме таким чином? Чому лінія, що розділяє села, де говорять однією єдиною мовою і співають одних пісень, раптом перетворюється на державний кордон? Більшість із нас звикли вірити радянським підручникам, які вчили, ці землі завжди були російськими. Але архіви не брешуть. У мене в руках копії документів 1920-х років, які Сталін намагався знищити. На цих картах Україна – це не 603 тисячі квадратних кілометрів, вона значно більша. Білгород, Таганрог, Стародубщина, величезні простори Кубані. Це не просто якась там певна наша географія, це сотні тисяч українських життів, які одним розчерком сталінського олівця опинилися в, так би мовити, іншій країні. Чому диктатор так панічно боявся великої України? Як Кремль відрізав від нас найбільші території, щоб зробити УРСР, так би мовити, слухняною республікою? І головне, які міста ми втратили назавжди, а які досі пам'ятають своє коріння? Сьогодні ми відкриваємо заборонену карту СРСР. Це історія великого пограбування, про яке вам не розповідали ніколи в школі. Дивіться до кінця, бо те, що я покажу у фіналі, карту розмежування 1924 року, змусить вас по-іншому подивитися на сучасну лінію фронту. Ви на каналі Контури Історії, і ми починаємо повертати своє. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Давайте назавжди відкинемо радянські міфи про те, що Україну створив Ленін. Чи хтось взагалі там якийсь, інакший в Кремлі. Щоб зрозуміти справжній масштаб нашої держави, достатньо поглянути на карти 1918-1919 років, періоду Української Народної Республіки. У той час, коли світові лідери з'їжджалися на Паризьку мирну конференцію, українська делегація везла з собою мапи, де межі держави визначалися не якимись там певними забаганками політиків, а реальною наукою, етнографією. Межа проходила там, де звучала українська мова, де люди дотримувалися наших традицій і вважали та ідентифікували себе як українці. Чи знали ви, що у 1918 році український прапор офіційно майорів над Білгородом? Це не була якась там певна окупація, це було природне повернення додому. Білгородщина була частиною української держави гетьмана Павла Скоропадського. Стародубщина на півночі – це були суто українські козацькі землі Чернігівської губернії, які мали багатовікову спільну історію з Глуховом та Батурином. А на Південному Сході Таганрог був українським не лише за духом, а й за всіма адміністративними документами того часу. Коли більшовики нарешті окупували більшу частину України, вони зіткнулися з величезною проблемою та дилемою. Українська етнічна стихія була настільки потужною і масштабною, що вона буквально валилася за ті тісні межі, які Кремль хотів бачити на папері. Перші роки радянської влади це була не просто війна на фронтах, це була запекла, підкупна і підкилимна боротьба за кожен повір, буквально за кожну залізничну станцію. У 1924 році відбулося те, що історики згодом назвуть великим адміністративним пограбуванням. Йосип Сталін, який тоді вже набирав ваги як майбутній диктатор, особисто курував спеціальні комісії з демаркації кордонів. Його стратегічне завдання було цинічним і простим – залишити Україні рівно стільки ресурсів і земель, щоб вона могла працювати на інтереси Союзу, так би мовити, як житниця, як зараз у нас там є житниця Європи і так далі. Але ні в якому разі не дозволити їй стати самодостатньою геополітичною потугою. Саме тоді від України одним махом відрізали Таганрозькі та Шахтинські округи. Навіть тодішні українські комуністи, які, здавалося б, мали бути лояльними до Москви, були шоковані. Микола Скрипник та інші намагалися протестувати, завалюючи Кремль демографічними звітами. Подивіться на цифри. Тут понад 70% населення – це українці. Ви віддаєте наших людей в іншу республіку проти їхньої волі. Але в Москві, вони вже все вирішили за зачиненими дверима, і їх не цікавила думка
простого населення та якихось там партійних еліт, можливо, в Україні, ну і так далі. Вони різали кордони прямо по-живому, по долях мільйонів людей. Уявіть собі ситуацію. Державна межа проходила прямо посеред одного села. Церква та цвинтар опинилися в радянській Україні, а школа та сільрада вже в Російській Федерації. Це не було технічною помилкою чи там недбалістю картографів. Це був чіткий, продуманий план розірвати родинні зв'язки, перемішати національну ідентичність і створити таку собі, так би мовити, сіру зону, де людина через покоління вже не знатиме, хто вона є насправді. Саме так закладалися міни сповільненої дії, які вибухають, на жаль, і сьогодні. Але найбільший біль на цій забороненій карті – це Кубань. Це наша справжня українська Атлантида, яка згодом просто пішла під воду тотальної русифікації. Щоб ви розуміли масштаби, у 1926 році в Радянському Союзі відбувся перший справжній всесоюзний перепис населення. Результати, які лягли на стіл Сталіну, викликали в Кремлі буквально справжній шок і паніку. Виявилося, що на величезних просторах Кубані понад 62% населення офіційно називали себе українцями. Це були нащадки запорозьких козаків, які не просто пам'ятали своє коріння, вони жили ним буквально. У ті часи в станицях Кубані ви просто не відчули в якийсь певний момент різниці з Полтавщиною чи там нашою українською Черкащиною. Там співали ті самі пісні, там діяли сотні українських шкіл, виходили десятки україномовних газет, а в хатах на Покуті висіли портрети Шевченка. Чому ж тоді Сталін так панічно боявся бачити Кубань у складі України? Відповідь очевидна. Якщо ви поглянете на географічну карту, Кубань – це не лише родючі чорноземи, це стратегічний вихід до Кавказу, це контроль над усім Азовським морем та східним узбережжям Чорного моря. Об'єднана з Кубанню Україна автоматично ставала б економічним та геополітичним гігантом всередині Союзу. Це була б держава, яка б могла б у будь-який простий звичайний момент продиктувати Москві свої ж власні умови. Саме тому Кремль вирішив діяти максимально жорстоко. Щоб приборкати, так би мовити, непокорну українську Кубань, Сталін використав свою найстрашнішу і найбільш випробувальну зброю – штучний голод. Мало хто знає, але Голодомор 32 та 33 років на Кубані був таким же самим запеклим і тотальним, як і в центральних областях тогочасної України. Ті самі чорні дошки, те саме повне оточення військами НКВС, те саме масове вимирання цілих козацьких станиць, які чинили опір колективізації. Але найстрашніше почалося після того, як поля спорожніли. Сталін запустив процес, який ми сьогодні називаємо етнічною інженерією найвищого рівня цинізму. У вимерлій українській станиці буквально ешелонами почали завозити переселенців з внутрішніх російських губерній. Людей, які не мали жодного зв'язку з цією землею, її традиціями чи її мовою. Протягом життя лише одного покоління українську мову на Кубані було офіційно заборонено в школах та пресі. Її звели до принизливого статусу так званої балачки, чогось неосвіченого, сільського, чого соромно вживати у великому місті. Це була свідома операція з ампутації національної пам'яті. Сталін розумів, якщо забрати в народу мову і змінити його історію, то вже буквально через 30 років ніхто й взагалі не згадає, що колись ці береги були частиною великої української родини. Сьогодні, дивлячись на Кубань, ми бачимо результат цього страшного експерименту. Землю, де прізвища на «ко» залишаються українськими, але свідомість людей була повністю переформатована кремлівською пропагандою. До речі, якщо ви ще не бачили на моєму каналі відео про Кубань, обов'язково рекомендую вам його переглянути після цього етеру. Я тут такі загальні обриси проговорив. А в цьому окремому відео є деталізовано дуже багато карт, прикладів історії людей, як, власне кажучи, Радянський Союз, він винищував українську Кубань і перетворив її в їхній той сучасний Краснодарський край, чи як воно там в них правильно називається. Також, якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, обов'язково поставте
Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і залишайте коментар під цим відео. Також, знаєте, така хвилинка реклами, хотів би подякувати всім спонсорам, які допомагають розвивати кожне відео і загалом розвивати цей канал. Зокрема, тут ви зможете побачити на своїх екранах нещодавних спонсорів, які стали через YouTube. Ось, тобто, підписалися на спонсорку. Тут, в правій частині, я також додатково виведу ім'я тих людей, які не лише, там, як то кажеться, подобайкою чи підпискою на канал, але й фінансово допомагають розвивати його. За їм дуже велика справді подяка, бо зараз є нагальна потреба в техніці для зйомки, монтування відео. Тобто, хто десь довше спостерігає за моїм каналом, то можете побачити, що там перші відео вони були в нижчій трошечки якості. Зараз це якість 4К, тобто мені здається, що воно краще візуально для сприйняття, і загалом. Тому хочу подякувати Заєць Д, Кравченко А, Круглік І, Губрій Н, Мішин В, Тельміш М, Янів Галина, Убот Володимир, Байбарза Дмитро, дуже таке красиве прізвище мені сподобалось, Козлов Олександр, і особливо велика подяка Інна Руменська вам за регулярність, за, як кажеться, частоту донатів. Справді вам найбільша вдячність, найбільша подяка ось, і, зокрема, всім вам. Хто має можливість після донату на ЗСУ підтримати мене як автора, підтримати розвиток мого каналу, через спонсорство Ютубу це розпочинається всього лише від 30 гривень на місяць. Ви отримаєте доступ до спеціальних ексклюзивних відео суто для спонсорів, дуже багато різних переваг. Ось, і найголовніше, ви стаєте співавтором кожного етеру на цьому каналі, і це ваш такий невеличкий певний внесок, фундамент в українську історію, національну пам'ять про наше минуле, і, зокрема, інформаційний фронт в боротьбі з сучасною кремлівською пропагандою. Всім велика вдячність, ми рухаємося далі. Тепер давайте піднімемо свій погляд на північ карти. Перед вами Стародубщина. Сьогодні ці території офіційно вважаються частиною Брянської області Росії. Але для кожного, хто знає справжню історію, це серце лівобережної козацької Гетьманщини. Це землі, які належали до Чернігівського воєводства та козацьких полків протягом сотень років. Стародуб був одним із найбагатших та найважливіших міст українського лівобережжя. Тож, як сталося, що ми його, на жаль, втратили? Коли у 1920-х роках кремлівські картографи проводили кордони, вони виправдовували відторгнення Стародубщини так званою економічною доцільністю. Мовляв, ці густі ліси та промислові заводи краще працюватимуть у єдиному господарському комплексі з московським центром. Але це була лише ширма для значно глибшого плану. Насправді Сталін створював штучні буферні зони. Одразу тут би також хотів маленьку ремарку і зробити відсилку до сучасності, коли ми дивимося на сучасного їхнього лідера, Карлика, того їхнього генсека, розпавшогося вже СРСР. Створення штучних буферних зон зараз так само на Чернігівщині, як вони планують, на Сумщині, Харківщині, і по всьому кордону з цією Московією. Методичка, вона ідентично та сама, яка була в Сталіна там в 20-30-х роках 20-го століття. 100 років пройшло, методичку вони так і зовсім не змінюють. Що ви для себе теж розуміли ці історичні паралелі, в яких ми, власне кажучи, сьогодні живемо, в таких же самих жили наші пращури, предки, прадіди, власне, ті українці, які стикалися з сталінським терором. Сталін свідомо відрізав Україну від прямих історичних своїх зв'язків з північними сусідами, зокрема з Білоруссю, замикаючи всі головні транспортні та логістичні вузли виключно на Москву. У діях більшовиків була чітка логіка пограбування – забирати те, що дає стратегічну перевагу. Таганрог на півдні відрізали саме тому, що це був ключовий вихід до моря для всього українського вугілля з Донбасу. Без власного великого порту в Азовському морі українська економіка миттєво ставала, так би мовити, кульгавою на одну ногу і більш залежною від центру. Ми ставали повністю залежними від російських залізниць та російських тарифів. Тобто,
Москва повністю могла, наприклад, регулювати і керувати експортом вугілля, власне, зі всієї України. Це була геополітична операція з обмеження українського простору. Сталін методично ампутував від УРСР райони, які мали найбільший потенціал для самого, власне кажучи, самостійного розвитку України. Кожен такий, так би мовити, відрізаний повіт, це була не просто втрачена, це, власне, якась там звичайна територія. Пару там кілометрів квадратних, здавалося б, забрали, відрізали, нічого там смертельного не сталося. Це була втрачена можливість для України. Нас заганяли в ті кордони, де ми мали залишатися лише, так би мовити, молодшим братом, назавжди позбавленим права на власну стратегічну глибину. Коли ви дивитеся на сучасну лінію кордону на півночі, пам'ятайте, вона була намальована не для нашої безпеки, а для того, щоб зробити Україну максимально вразливою. І сьогодні ми бачимо, як ці старі сталінські карти стають фундаментом для нової імперської агресії. Коли ви сьогодні чуєте заяви з Кремля про те, що Україна – це нібито штучне утворення, просто згадайте ці факти та ці карти. Справжня історія свідчить про абсолютно зворотнє. Це не Україна колись привласнила щось чуже. Це в нас методично і цинічно десятиліттями відбирали наше. Заборонена карта СРСР, яку ми сьогодні розібрали, це не просто папір з лініями, це доказ того, наскільки масштабною була наша національна присутність і наскільки сильно імперія намагалася нас стиснути, зменшити та, зрештою, стерти з лиця землі. Їм цього не вдалося зробити ні в 20 столітті, як би вони не намагалися. Їм це не вдається зробити в 21 столітті, їм це ніколи не вдасться. Сири розвалилося, розпалося, сучасна Московія розвалиться, Україна завжди була, є і буде, і вона завжди в фіналі. Сталін боявся великої України не через квадратні кілометри, він боявся її змісту. Бо велика Україна – це небезпечний конкурент для Москви, це вільна європейська держава з власною пам'яттю. І цей панічний страх нікуди не зник з кордонів Кремля, навіть через 70 років після смерті цього диктатора. Сьогодні вони намагаються завершити те, що почав Сталін – остаточно розірвати наше коріння та переконати нас, що ми не маємо права на власну землю. Але ми знаємо правду, і знати її – це наша головна зброя. Проте історія з картами – це лише одна частина великого пазлу. Ви часто запитували мене в коментарях, чому Сталін, маючи абсолютну владу і щойно здобувши перемогу у Другій світовій війні, раптом заборонив навіть згадувати про неї. Чому він скасував святкування 9 травня і чому так панічно боявся власних фронтовиків, особливо українців? Про все це ми поговоримо буквально вже сьогодні ввечері, рівно о 21:00 за українським київським часом. Я чекаю вас на нашому великому прямому ефірі. Ми, власне кажучи, в'яжемо ці заборонені карти з секретними наказами 1945 року. Я буду зачитувати ваші коментарі та реальні історії ваших родин з Кубані, Білгородщини та Стародубщини, які ви писали під минулими випусками. Ми разом розберемося, як саме Сталін намагався, так би мовити, скасувати український героїзм. Посилання на трансляцію вже чекає вас у першому закріпленому коментарі під цим відео. Переходьте за ним буквально прямо зараз, натискайте на дзвіночок для того, щоб YouTube вам нагадав, що о 21-й годині буде прямий етер, щоб не пропустити початок. Нам потрібно бути разом, щоб знати справжню ціну нашої історії. Дякую, що дивитесь канал Контури історії. Не дайте їм малювати майбутнє замість нас з вами. До зустрічі в прямому ефірі о 9 вечора за Києвом. Бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.